Можуть і будуть, в Міноборони висловились промасовані атаки росіян, російські окупанти завдали масованого ракетного удару по Україні 29 грудня, Росія продовжуватиме масовані ракетні удари, внаслідок нічного обстрілу загинули та постраждали мирні жителі, була зруйнована інфраструктура. Однак російські сили мають великий запас ракет і можуть повторити подібні атаки. Міністр оборони України Рустем Уеміров написав про це на своїй сторінці у Фейсбук. Росіяни вбили та поранили наших громадян, зруйнували інфраструктуру. Знову і знову Росія демонструє всьому світу, що немає іншої мети, ніж терор, ніж вбивства, ніж геноцид українців. За кожен з цих злочинів буде справедливе покарання, сказав Уемеров, він подякував українським силам протиповітряної оборони, які відбивали ворожу атаку. Очевидно, що з такими запасами ракет, які є в держави агресора, вони можуть і будуть продовжувати такі атаки, наголосив Уеміров. Міністр закликав міжнародну спільноту посилити санкції проти Росії та надати Україні необхідну військову допомогу, які ракети використала Росія раніше. ми Писали, що сьогодні російські окупанти завдали масованого ракетного удару по Україні. Внаслідок цього загинули та постраждали мирні жителі. Була зруйнована інфраструктура. Представник повітряних сил України Юрій Ігнат розповів. Які ракети використовувала Росія під час атаки «Шахеди» – це самокеровані ракети, які призначені для знищення бронетанкової техніки, ракети Х-101, Х-555, Х-32, Х-22. Це високоточні крилаті ракети, які здатні вражати цілі на відстані до 3000 тисячі кілометрів? С-300 це зенітно-ракетні комплекси, які призначені для знищення літаків, гелікоптерів та крилатих. Ракет, кинжали це гіперзвукові ракети, які здатні вражати цілі на відстані до 2000 кілометрів, ігнат додав, що цієї ночі окупанти не використовували лише ракети калібр. Мішенню була Україна, бо стільки червоного на наших моніторах дуже давно не було видно. Карта фактично вся була у повітряних цілях ворога, по всіх областях, по всіх напрямках, додав він, зазначимо, що внаслідок ракетної атаки понад 10 осіб загинули. Також відомо про більш як 70 постраждалих, невпізнана ціль війшла в повітряний простір Польщі під час атаки на Україну раніше ми писали, що під час ракетного удару Росії по Україні в повітряний простір Польщі увійшов невідомий повітряний об'єкт. Він рухався на захід зі значною швидкістю, об'єкт увійшов у повітряний простір Польщі з боку кордону з Україною і був помічений радарами системи протиповітряно оборони країни. У відповідь польські сили оборони мобілізували наявні сили та засоби, що сталося з об'єктом, наразі невідомо. Речник оперативного командування Збройних сил Республіки Польща підполковник Яцек Горишевський заявив, що сигнал з об'єктом було втрачено, і зараз встановлюється, куди він зник. Президент Польщі Анджей Дуда після розмови з міністром оборони скликає термінову нараду за участі військового керівництва країни через порушення повітряного простору Польщі. Нагадаємо. Раніше ми писали про масштабний обстріл по Україні 29 грудня. Також ми повідомляли, що Росія нагнітає ситуацію в Чорному морі.